Протягом доби, 25 квітня, в районі відповідальності оперативно-тактичного угрупування Схід російські війська здійснили три атаки, а також продовжували здійснювати ракетні та авіаційні удари. Обстріли з важкої артилерії. Тривають бої. Українські захисники знищили особового складу до 160 осіб: танків три, БТР, один, БМП чотири, АТТ. Дванадцять артилерійські системи: дві. Зенітна установка. Одна БПЛА дві. Слава Україні.